надихається життям та плаче, згадуючи дитинство. Художниця Наталія Тамась пише картини більше 40 років. Сьогодні у її колекції сотні пейзажів рідного села, натюрмортів та портретів. І жінку, яка емоційно відчуває кожну свою картину, познайомилася Ольга Хорошко. Це художниця Наталія Тамась. Вона народилася та проживає у селі Стецівка Чигиринського району. Писати картини почала у дитинстві, коли бачила, як це робить її мама. Те, що я бачила з дитинства в селу, те, що мама малювала, і гени, все одно ми знаємо, що це передається. Я запам'ятала, пішли ми до річки Тьосмин, і я пам'ятаю, ми так в водичці бавилися з крою, а мама взяла глею. І зробила овечок, не пам'ятаю вже скільки, і пастушок. З братом Петром вони маленькими втратили маму, тому пізніше пані Наталія переїхала до столиці навчатися та вступила до художньої школи. Там почала вдосконалювати свої вміння. Я його відчуваю. І коли от як всліпу ніби малюєш, ти відчуваєш, що ця лінія не туди йде. Отут не такий колір повинен бути, а отут не такий настрій. Я загалом відчуваю, який повинен бути натюрморт. Іменно відчуттями. А те, що вже виходить, буває, він і по кольору другий вийде, бо я ж його не бачу, як він повинен закінчений бути. На створення картин Наталію Атамась надихає життя. Те, що я тут живу, я частина цього. Ну, я не розумію, я розумію, що людям важко, але коли людина виїжджає, оте все, що корені, воно відривається, вона тоді вже як паркотипула. Ну, не знаю, мені так здається. Сьогодні виставка художниці діє у музеї Богдана Хмельницького в Чигирині. На картинах представлені пейзажі та натюрморти. Наталі дуже вдало вдається передати структуру кожного матеріалу. Якщо розглянути ось навіть цю картину, то можна подивитися і волокна деревини, і навіть капелька води, яка збігає по цій дощці, по цій лаві, теж вона проглядається і видно кожну її краплиночку. А це картина із назвою «До криниці». На ній художниця зображувала себе. Цього нічого вже нема там. Але в уяві щось осталося, і це виходить якби реставрація, повернення туди, і згадка того, що я вже пам'ятаю, по розповідях, те, що я бачила. І щось з того всього, от так вийшла така картина. Зараз Наталія Тамась працює над виробами із паперу. Колись це був голуб японський, орігамі. А стала українська народна стецівська пташка. Сьогодні художниця здобуває освіту за фахом реставратора та планує працювати у цій сфері. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов. Новини.